стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Мої вітання, я Юлія Єлізаренко. Це спецвипуск новини СТС до Дня Перемоги. Як Сумщина відзначила цей день, про що згадували ветерани та як їх вітала молодь, уже готові розказати мої колеги. Урочистості до Дня Перемоги почалися тут, на центральному кладовищі. Сотні сумчан зібралися біля алеї слави бійців, що загинули на сході України. Сюди прийшли вшанувати їх пам'ять. Прийшли до братської могили. Під звуки оркестру поклали квіти до ніг матері батьківщини. Згадавши усіх героїв цієї страшної війни, сумчани пішою ходою пройшли до меморіалу вічної слави. Тут зібралися ті, хто на власні очі бачив жахи тієї страшної війни 72 роки тому. Ми під час війни заглядали кожен день, кожен час смерті в очі. Дні і ночі заглядали смерті в очі. І я дуже радісний і бажаю вам того, щоб ви були радісні до того, що ми дожили до цих щасливих днів, хоча вони для нас дуже тяжкі. А от жінки-ветерани, пройшовши всю війну, з радістю згадують перший день перемоги 72 роки тому. Пані Валентину переповнюють емоції. Каже, переживання у той день перемоги словами передати неможливо. Домой нам позвонили День Победы. Муж встал, открыл форточку, начал стрелять у форточку. И тут же мы собрались и сразу пошли на площадь Дзержинского. Мы там в Харькове жили. Пришли туда, там собралось народу тысячи, тысячи. Все плакали, обнимались, целовались. На урочистості завітали і рідні вже померлих ветеранів. Із фотокартками та купою медалей кожен поділився з нами історією про подвиги своїх близьких. Пан Віктор прийшов із фотокарткою батька. У 18 років його призначили командиром загону з 200 військових. Він пройшов геть усю війну і за свої заслуги отримав 2 бойові ордени. Он получил за то, что направлял артиллерию, и когда немцы окружили его, вызвал огонь на себя. А второй орден он получил за форсирование Одер. Освобождал Украину, Белоруссию, Польшу, Германию. Он поэтому прошел всю войну. Пані Марина також прийшла вшанувати пам'ять свого батька. Каже, пишається ним. Прийшла, щоб віддати честь, віддати дань пам'яті, а то, що я горжусь своїм отцом, що він захищав нашу родину. І я завжди буду приходити в цей день, буду пам'ятати. І я благодарна всім, хто захищав нашу родину і зараз воїнам, які теж борються за нашу Україну. Володимир і сам учасник бойових дій і з гордістю розказує про свого діда. Родной дед, настоящий, воевал период 41 по 43 год. Погиб под Харьковом, за бой, третий бой за Харьков, который уже был крайний и остался Харьков за советской армией, победительницей в этой тяжелой войне. Это мой дед. На урочистості завітали і перші обличчя міста та області. Кожен з них висловив свої відчуття з приводу Дня Перемоги. Для нас дуже важливе це свято. Ми маємо завжди пам'ятати про подвиг наших героїв, українців, які загинули на полях Другої світової війни у лавах всіх союзних армій. І пам'ятаєте про подвиг наших отців, дідів, прадідів. І думаю, що маємо пам'ятати і про жертви, які понесла Україна. А от міському голові ветерани дали цілий список своїх потреб. Звернулися до мене зі зверненням, зі своїми пропозиціями, що потрібно зробити для того, щоб в нашому місті ще краще були умови для проживання. Я думаю, обов'язково, я пообіцяв, що я уважно подивлюся ці матеріали, уважно з ними ознайомлюся, і цю проблему, яку вони хочуть, щоб я вирішив, я обов'язково вирішу. Традиційним фіналом стало покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату та на гранітні плити, де викарбувані імена близьких та рідних багатьох сумчан. У цей же момент у центрі міста пройшла виставка бойової техніки. Великі військові машини навіть непомітно під цілою юрбою маленьких сумчан. Вони із подивом вивчають усю техніку та пістолети. Хтось пробує себе у ролі водія броньованої машини, хтось у ролі влучного стрілка. А от як святкували День Перемоги в столиці, дивіться вже завтра у наших новинах о 19:00. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.
У залі сивочолі ветерани, на сцені – наше майбутнє, вихованці дитячого садочка. Малеча прийшла подякувати стареньким за те, що вони зробили для них неоціненний подарунок – шанс на життя. Привітали ветеранів і представники Сумської облдержадміністрації. Ми дійсно свято цінуємо той вклад, внесок кожного з вас у велику перемогу минулого століття. Адже ще 75 років тому мало хто вірив, що тодішній радянський народ зможе побороти таку величезну гідру, яким тоді була німецька фашистська країна. Але вони змогли і одержали перемогу, за яку український народ вдячний і нині. Мешканці пансіонату згадують ті події з сумом та болем. Це свято для нас, це рідне, це наші сьогодні, це так. І ми всі, те померло, те з війни не вернулось. І ми оказалися тут, у пансіонаті. І тут хорошо празднують День перемоги. Близько 200 стареньких знайшли у цих стінах власну домівку. День перемоги неабияк важливий для мешканців пансіонату. Вони ж задоволені, що про них не забувають та оточують увагою. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС. Святковий концерт розпочали саме з гімну перемоги. Сумчани не стримували емоцій та стоячи аплодували оркестру. День перемоги – це наша пам'ять, це наша гордість і наша гідність. І дуже важливо сьогодні донести правду про ті події до нинішньої молоді. І не дати згаснути пам'яті про наших дідів і прадідів, які врятували світ від фашизму. Творчі колективи з усіх районів області з'їхалися до Сум, аби привітати ветеранів зі святом. Згадали на святі історію події тих років, порівняли із сучасністю. Але сьогодні Німеччина, вся Європа, Сполучені Штати об'єдналися в політичну коаліцію і знову ми воюємо за гарненько. Знову Україна доказує, що ми достатня нація. Ми розумна нація, ми вміємо воювати, вміємо боронити країну і вимагаємо миру. Сумчани ж розчулені концертом, з нами поділилися думками та сподіваннями. Треба пам'ятати, ми, звичайно, люди вже нового покоління, але... Треба все пам'ятати. Коли ми пам'ятаємо, то ми будемо жити і будемо перемагати. Це побіда. У мене і батьки воювали, і мужа, і все. Це побіда. Це побіда. Побіда – це завжди надіжда на мир. А тим більше зараз це. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС. Вітати ветеранів хіммістечка зі святом вже давно стало гарною традицією. Сергію Григоровичу 91. На фронт він потрапив 18-річним юнаком у далекому 1943-му і пройшов через усю війну. Багато подій з тих нелегких часів чоловік вже згадати не в силах, але спогади про фронтових друзів у пам'яті лишилися назавжди. Я був ветеранцем. У мене перший погиб. Пішли в розвідку на Донецьк. У розвідку пішли, там поставив його молодий офіцер, теж погиб. Я обратно залишився один.
Сергій Григорович надзвичайно сором'язливий, адже приймати вітання він вийшов без нагород та медалей, як це зазвичай відбувається. Хоча пишатися чоловіку дійсно є чим. Його колекція налічує більше 30 відзнак перед країною. Нам вдалося вмовити героя показати свої нагороди. Святковий костюм Сергія Григоровича буквально усіяний орденами та медалями. Надіємося, в наступний рік ми вас теж побачимо. Зайдемо до вас в гості, привітаємо. Спасибі, що ви є. Так що тримайтеся. Є грустні нотки. Прошлий рік було 35. Мы поздравления делали. На сегодняшний день подготовились к 35 поздравлениям, но уже 31. Поэтому ветераны уходят, их нужно ценить, больше внимания им уделять. Поэтому стараемся, делаем все, що від нас залежить. А допомагає Євгену Косяненку пан Юрій. Він голова ветеранської організації «Хіммістечка». Разом вони намагаються покращити життя стареньких та вирішують їх нагальні проблеми. Ветерани ж звертаються до організації та завжди отримують підтримку та допомогу. Євген Євгенович приймає активне участь от іменно в этой, в этих вопросах. Ну и мы часто вместе вот с помощниками нашего депутата приветствуем ветеранов, вот, раздаем подарки. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС. Редакція СТС вітає вас з нагоди Великого свята. Ми бажаємо, щоб кожного з вас супроводжували лише перемоги. Здоров'я, щастя і благополуччя. Миру усім нам. Зі святом! Представники опозиційного блоку відновили пам'ятник загиблим під час звільнення села Штепівка Лебединського району у 1943 році. Кажуть, пам'ять про героїв, які відвоювали наше мирне майбутнє, не повинна зникати. Тим самим ми хочемо віддати дань пам'яті погибшим воїнам Великої Отечественної війни, віддати дань пам'яті тим, хто вже не з нами, ну і, звісно, поблагодарити наших живих ветеранів, пожелати їм здоров'я, щоб вони чувствували, що о них ніхто не забув. Батько пані Али воював на фронті. Жінка каже, болить серце, коли бачить покинуті пам'ятники. Адже саме завдяки цьому танку жителі Штепівки отримали шанс на життя. У тому танку хтось воював, хтось згорів, хтось гинув. Там є сліди від осколків, заживі люди. Країна, як будь-яка країна, повинна мати історичну основу, базу, на якій не повинно бути викинуто, цей камінчик годиться, а цей не годиться. Бо тоді фундамент рушиться і рухне все, що ми будуємо. Не можна цього забувати. 9 травня – святе свято. Опоблок проводить акцію з відновлення історичних пам'яток уже кілька років поспіль. Розпочали її з Сум, оновили танк і пушку на монументі Слави. Цьогоріч же історичні пам'ятки відновили у Шостці, Лебедині та Охтирці. Жителі Штепівки від мала до велика не перестають дякувати за неоціненну допомогу від представників опозиційного блоку. Адже страшна війна торкнулася майже кожної української родини. Дякую хлопцям, які приїхали з Сум, щоб покрасити танк пам'ять наших дідів і батьків, які загинули у період Великої Вітчизняної війни. У нашій родині танкіст загинув, дядько моєї жінки, у мене дідушка загинув, у моєї жінки два дідушки загинули у Велику Вітчизняну війну. Так що ми повинні пам'ятати, ми і наші діти, і наші внуки повинні підтримувати пам'ятник, який наші поставили батьки. Представники опозиційного блоку кажуть, зупинятися на цьому не збираються і продовжать турбуватися про історичні пам'ятки, встановлені на честь героїв по всій області. У 72-гу річницю перемоги над нацизмом ніхто не забути, ніщо не забуде. Партія «Успішна країна» поділяє цю ідею. Тож сьогодні на урочистому святкуванні представники партії вирішили долучитися до привітань не лише теплими словами подяки. Сьогодні партія «Успішна країна» вирішила зробити приємний подарунок для ветеранів, прийняти участь у святі, яке відзначається сьогодні День перемоги, і подарувати кожному ветерану, кожному сумчанину, який прийшов сюди, цю квітку.
квітку. Для сумчан підготували 120 гвоздик. Голова успішної країни каже, ці квіти – символ перемоги над окупантами. Найголовніше ж пам'ятати усіх, хто віддав своє життя на тій страшній війні 72 роки тому. Насправді сьогодні дуже важливо пам'ятати тих людей, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я задля тієї великої перемоги, із-за якої ми сьогодні є вільними. Бо не було б їх, не було б і нас. Сумчани також підтримують думку, що слід пам'ятати та вшановувати учасників війни, згадувати тих, хто своїми подвигами змінювали хід історії, та дбати про ветеранів. Я пам'ятаю німців, пам'ятаю все, пам'ятаю, коли бомби рвались. Помню. Я пам'ятаю, як німці уходили, як мій батько з фронту вернувся, пам'ятаю це все. Тому що воював мій отец, воювали мої два дядьки, воювали по материній лінії, по отцовій лінії. Два чоловіка погибли мої. Я вважаю, це найвеликий праздник. Наостанок голова обласної партії «Успішна країна» поділився із нами своєю сімейною історією з війни. На гранітних плитах біля пам'ятника невідомому солдату викарбуване ім'я його діда. Вибита фамілія моєго дідушки, який в 43-му году здесь защищає город Суми, освобождає город Суми, погиб в танке, згорів, він був танкістом. Вот, собственно, мы каждый год с семьей ходим сюда, чтобы поздравить друг друга, чтобы вспомнить, чтобы помнить. Представники партії наголошують, без минулого немає майбутнього, тож слід завжди пам'ятати про великий подвиг наших дідів та батьків. До Дня перемоги Сумська обласна організація партії «Соціалісти» запросила до себе ветеранів Другої світової війни, аби привітати їх зі святом. За одним столом зібралися справжні герої – зв'язківці, розвідники, учасники партизанського руху. Кожен поділився своїми спогадами. Приймали активне участь в бойових діях, підривали воїнські ешелони, живої сили і техніки. Я лично на протяжении 2,5 лет состоял в партизанском этом соединении и являлся членом диверсионно-разведывательной группы. Один з ветеранів до розповіді підійшов з креативом. Чи не усе своє життя він описав у віршах. 17 минуло, пішов наш черед, ушов воювати за совєтський народ. За год до победы. Край вечных болот, пришел я под Витебск, связистом на фронт. В июне команда пришла на прорыв, в боях за отвагу, медаль за отвагу, в боях заслужил. Всі вони служили у різних містах та навіть країнах, але згадка про перемогу викликає у всіх однакові емоції. Ми йшли по Чехословацькій землі, в кожне село нас з ентузіазмом зустрічали. Вот. У них такі привісі були «Наздар», «Наздар», «Наздар». Вот, забрасували нам цвітами. Перед кожним почти домом були накриті столи. Вот так, вот з таким ентузіазмом, з такою радістю зустрічали нас чехословаки. Голова Сумської обласної організації партії «Соціалісти» також має військове минуле. Нам зізнався, прийти у політику його змусило життя та сподівання у те, що саме його партія у силах змінити Україну на краще. Я не хочу, щоб мої внуки, а мені 4 внучки моїх, а мені 4, вони, щоб вони жили в нормальному государстві і не старались убіжати в Польщу, в Германію і в Чехію. Тому життя заставило, в принципі, зайнятися політикою. Сьогодні ми зібралися для того, щоб почтити цей день. Тому що День Победы – це День Героїв. От сидять настоящі герої за столом. Члени партії «Соціалісти» долучилися і до врочистостей у центрі Сум. З квітами та прапорами пройшли у святковому параді.